Добрий день. У нас гарні новини. У нас почалося нове життя. Була така зимова спячка. Ми чекали це приміщення. Ви бачите цей величезний об'єкт. Театр, філармонія, кіно, спортзали, але чи це може бути місто без галереї сучасного мистецтва? Повинні виконати декілька простих завдань. Перше, ми маємо залити бетоном підлогу для того, щоб не стояли пилюки і було зручно, комфортно. Ми маємо повісити світильники навколо, щоб освітити роботи. Ми маємо поставити звук. І це, напевно, не будуть ті головні речі, які нам треба зробити, на що ми збираємо кошти. Допомагаючи цьому, ви отримаєте перше, зможете приходити до нас на концерти, зможете приходити і відкриття виставок, реалізувати свої проекти, виставитись у нас в галереї, станцювати, зробити проект на сцені. Ми хотіли би, щоб ви нам допомогли в цьому. Чи ви готові підтримати цю галерею, яку можна приходити безкоштовно? Бачите, двічі на місяць нові виставки, нові відкриття, спілкуватися з художниками, дізнаватися більше про мистецтво. Ну і, власне, відвідувати інші літературні, музичні, поетичні вечори, презентації, знайомства, які ми тут плануємо організовувати.